цій вітріні представлені керамічні коники, свищики 17-18 століття. Всі ці вироби знайдені на території міста Києва під час археологічних досліджень, починаючи з 47-го року до 2018 року. Тобто під час цього часу велися дослідження, і ось вони виявлені. Комплекс Заскольдової могили. Там на тому місці знайдена найбільша кількість іграшок за всю історію археологічних досліджень – 57 штук. Ну, там знайдена була гончарна майстерня, і серед них якраз речі гончаря, такі як керамічні іграшки. Так вийшло, що поступила пропозиція спробувати зіграти на стародавніх інструментах. Я не знала, на яких, знала, що це лише духові. Чомусь була впевнена, що це окарини, дерев'яні або глиняні. Вийшло, що це свищики. Я знаю, що на свищиках взагалі, щоб заграти мелодію, потрібно, щоб вони мали там певний лад, певну тесатуру, певні ноти, які потрібні до мелодії. Я думала, що вони із стародавніх часів такі більш одноманітні, типу як свисток будуть звучати, чи взагалі не будуть звучати. Коли ми зустрілися, я побачила ці свищики, які десь відламані, десь такі, ну навіть не схожі на свищики. Я, чесно кажучи, думала, що вони взагалі не заграють. Але ми почали відфільтровувати, деякі не грали, але більшість дійсно грала. І що мене вразило, що вони всі добре дійсно мали, ну, тримали лад, тобто не фальшивили, були з квінтовим, з квартовим, з терцовим ладом, і можна було на деяких дійсно зіграти цілу мелодію. І зрозуміти, що ти тримаєш дійсно історію і граєш на цих інструментах, на яких колись грали наші пращури, ну, це усвідомити майже неможливо, коли усвідомлюєш, то, ну, таке легке тремтіння все ж таки присутнє. Розумієш, що музика вічна в порівнянні з усім, що відбувається на сьогодні. По-моєму, оця мелодія, що будемо використовувати, і це зіграно на цьому свищику, і він мені найбільш таки сподобався тембром, більш глибоким, таким трохи із сиплим призвуком, але він дуже такий стройний, і мені подобається саме діапазон, в якому грає цей свищик. А буває таке, що ви свистите, відкрили одну дірочку, по іншому, ще по іншому, ще по іншому. Це мода сучасної жінки, яка тоді, як вони одягалися, яке в них було гарне вбрання. А також цікаво, якщо ви побачите, звернете увагу на ось цей комплекс цих облич.